Вся правда про роботу на полі в Польщі на таких видах робіт завжди ставлять високу зарплату, але спеціально не вказують, що вона залежить не від відпрацьованих годин, а від вашого виробітку. Тобто це робота на акорд. Тому якщо ви раніше на полях не працювали, то заробляти багато у вас не вийде, особливо якщо ви вирішите не виходити на роботу у дощ або іншу погану погоду. Також зверніть увагу на те, що врожай обробляється різними хімікатами від шкідників, тому у людей часто розвиваються. Алергічні реакції. Зазвичай така праця знаходиться далеко від міста, і пропоноване житло не всім підходить, тому що людей можуть селити навіть у вагончиках біля поля або завжди є проблеми з доїздом на роботу. Чому ж люди все-таки їдуть на такі вакансії? Причин декілька: перша полягає у тому, що на подібні місця влаштовуються люди, які просто не змогли знайти іншу вакансію, а робота потрібна терміново. Ще важливою причиною є те, що таких вакансій є дуже багато і до всіх. З них висовуються мінімальні вимоги щодо вмінь працівника, тому перед поїздкою на цю роботу зважте усі за і проти, і підпишіться на наш канал, щоб і надалі знати усю правду про роботу за кордоном.